Весняний лютий. В Україні панує незвична для зими погода. Найбільше радіють мешканці півдня. Та чим небезпечний такий тепловий удар, розповість Едуард Ганишевський. Крим б'є температурні рекорди. Вчора плюс 20, сьогодні лише на 3 градуси менше. Востаннє так тепло в лютому тут було 48 років тому. Погода просто радує глаз і дійсно тепло, наконець-то можна роздітися. Синоптики, щоправда, ховати теплі речі не радять. Начало следующей недели уже такой жары не будет. Тоже температура воздуха будет высокая, будет тепло, но будут проходить фронтальные разделы атлантического циклона. Поэтому, вероятно, небольшие дожди. Сніг, ожеледицю та хуртовину – весна змінила і у решті південних регіонів. На душі весна, погода весна, птички поють, люди роздіваються. Чиновникам таку радість затьмарюють побоювання. Швидке потепління завжди породжує загрозу водопілля. Наразі висока ймовірність підтоплення зберігається в західних областях, на Одещині та в Криму, а середня – на Житомирщині, Рівненщині та Херсонщині. Однак в уряді запевняють – все під контролем. Гідрологічні умови, що склалися на сьогоднішній день, дають підстави очікувати весняного повінь без значних негативних наслідків. Підкреслюю, такі прогнози станом на даний момент. Для запобігання підтоплення населених пунктів керівники місцевих органів влади мають забезпечити надійне функціонування зливової каналізації та дренажних систем. Більш ніж сотня помпових станцій вже працює цілодобово, а в резерві понад 700 одиниць важкої техніки та спеціальні аварійні бригади. Едуард Ганишевський, Анжела Слободян, Дарина Кошеленка та Олександр Мироненко. Інформаційна програма «События».